Якщо говорити безпосередньо за 51-ту бригаду, наскільки я знаю, перше, що вже зробив Луценко, по-моєму, по 150 справам закриті, по 150 людям. Якщо, ну, я просто це зараз, мені треба зробити звернення, щоб мати офіційну інформацію, ну, по телефонному, по сарафанному радіо, я вже це чув. Значить, порушена справа проти керівництва 51-ї бригади. Я вам розповім, що це дає, як юрист. Це дає що? Якщо буде порушена справа проти керівника, і буде в нього в статті написано, там, неналежне, там, халатне використання, неналежне, там, неважно що, буде що-небудь записано, це є підстава за нововиявленими обставинами, по-перше, скасувати всі вироки і обвинувальні, які хлопці вже вліпили. Тому, покаравши керівника, керівників, начальників, які допустили цей факт, а я говорю, не тільки допустили, вони ще й відпустили, хлопці, це я впевнений, на 1000%, ми автоматично закриваємо 1500 кримінальних справ. Засуджуючи керівника, навіть якщо йому медаль потім дадуть, або дадуть йому условно, це вже не важливо. Це автоматичне зняття всіх обвинувачень з хлопців. От і все. Тут не треба нічого думати. Тому не треба піддавати справи по 51-й бригаді, по хлопцям, не треба їх ускоряти. Типа, скоріше би це закінчилось, нехай вони висять. А треба ускореними темпами добиватися засудження керівництва 51-ї бригади.